це терапевтичне відділення Тернопільської районної лікарні у Мишковичах. Одним з останніх звідси виїжджає Олег Гладкий. Чоловік розповів, проживав тут майже 4 роки, бо має серцево-судинні захворювання і мусить бути під наглядом лікарів. У мене нікого там нема, ну сестра є, вона не хоче бути у весіллі, то все вже молоді. Ну я б їм пересарілих пішов, але тут не бирати, кажуть, вже нема. От нас посилають на борки в терапевтичне відділення. Тут мене серце теж, тут врачи на тим, що не можуть мене лічити чи що. Одна із тих, хто доглядала за пацієнтами – медсестра Марія Комар. Жінка розповіла, пропрацювала тут 40 років. Сьогодні, каже, її останній робочий день. До всіх ми вже привикли до них. Вони так само, так як частинка наша вже. Куди хоче, може йти. Мені, наприклад, лишилося рік і 8 допрацювати до 60 років. Нема мені перспективи. Хто в нас потребує вже старших людей передпенсійного віку? До закриття у відділенні проживали 17 пацієнтів, розповів завідувач цього відділення Любомир Бріль. 11 із них, за його словами, забрали родичі. Були проблеми, бо не всі хотіли забирати своїх родичів. Не у всіх є умови для того їх утримувати в хаті. Але з горем пополам ми це питання вирішили. Виходу немає. Інші особи в великі бірки і розподілили по відділеннях. Одна із пацієнток, яку перевезли до Великобірківської лікарні – 75-річна Ольга Лотоцька. Жінка каже, готується до переїзду у Петриківський геріатричний пансіонат, оскільки немає родичів, які могли б за нею доглядати. Вже нині здали аналіз крові, на біохімію здали аналіз мочі, ще рентген і маски, чи нема ковід. Ще по документах, знаєте, він подивиться, мені треба вибрати свідоцтво про смерть. Сина третій місяць минає, а його ховала соцслужба. І вони тепер я мушу йти на Грушевського 8 і забрати свідоцтво. І там подивиться на все, і певне, якщо так, то буду на державу тримання, а як ні, то пенсії 75%, а 25 мені. Володимир Токарчук теж наразі у Великобірківській лікарні. Чоловік незрячий, каже, немає куди піти, коли його випишуть з лікарні. Далі поки що не вирішено. Попробую сам питання вирішити. Мені просто потрібно якось на зв'язок вийти. Братуває. Вона ж навіть не знає, що я де є. Чомусь так нікому нічого не казав. Я так вже звик. Терапевтичне відділення в Мишковичах належало до Тернопільської районної лікарні. Її директор Володимир Лісовський каже, відділення закрили, тому що не мали грошей, щоб його утримувати. За словами чоловіка, пацієнти цього відділення будуть у лікарні до 2 тижнів. Ті пацієнти, які відповідають вимогам, не можуть бути оформлені в Петриківський геріатричний інтернат і там проживати. Умови – відсутність родичів, відсутність опікунів, соціально повністю незахищена людина, тоді держава на неї виділяє кошти, вони там утримуються. Якщо у пацієнта цієї людини є родичі, є опікуни, вони повинні проплачувати за перебування в таких пенсіонатах. Скажімо, Петриківський будинок-інтернат геріатричний – це фінансування від 8 до 10 тисяч гривень в місяць на одного пацієнта. Ми проведемо більш активну роботу з соціальними працівниками тої чи іншої громади, звідки де проживав пацієнт, щоб оформити документи на оформлення геріатричного відділення. То на вулиці ніхто не буде знаходитися. Приміщення терапевтичного відділення на балансі Великоберезовицької громади. За словами голови громади Андрія Галайка, 20 серпня відбулось засідання бюджетної комісії, де обговорили питання про можливість утримання терапевтичного відділення. Ми обговорювали, але можливість, щоб дати, треба від когось забрати і дати туди. Таких вільних коштів немає в громаді. Там залишається бригада швидкої допомоги, і там залишається стоматологічний кабінет. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.